Під час засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста 28 лютого розглядали звернення депутатів міської ради Олександра Рєпіна та Євгена Римаря з питання моніторингу цінової політики в департаменті ЖКГ. Як пояснив Олександр Рєпін, згідно з законом про публічні закупівлі, всі тендери проводять через електронну систему «Прозоро», проте існує поняття «дотендерні пороги». Якщо сума договору складатиме менше зазначених сум – 200 тисяч для товарів і послуг і 1,5 мільйона для робіт, тоді замовники, це всі департаменти, всі виконавці бюджету, повинні дотримуватись принципів здійснення публічних закупівель. Тому Олександр Рєпін та Євген Римар внесли на розгляд членів комісії свою пропозицію. Рекомендувати департаменту ЖКХ, в частності, з метою додержання принципів закону України про публічні закупівлі, створити робочу групу в департаменті ЖКГ з моніторингу вартості товарів, робіт та послуг, що потенційно перевищують 50 тисяч. Члени комісії проголосували за цю пропозицію. Крім того, вони розглянули звернення мешканок гуртожитку на вулиці Курортна, 11, щодо надання інформації про розподіл приміщення на першому поверсі цього гуртожитку. Жінки претендують на ці кімнати для поліпшення житлових умов, проте це житло начебто вже віддали в користування іншим особам. Натомість міському квартирному відділі повідомили, що ніяких ордерів не видавали. Заявниці також стверджують, що наразі приміщення не житлові. Діло в тому, що на даний момент там ніхто не проживає. Депутати доручили розібратися в цьому питанні директору КП «Гуртожиток» Євгену Павловичу. Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Руслан Чернялі, СМСН.